подарувати острів, побудувати ціле місто, написати альбом геніальних пісень. І це далеко не все, що здатні зробити своїм коханим легендарні та дуже талановиті люди. Як любов міняла хід історії або про невідомі романи відомих людей? Про це ви дізнаєтесь зі мною, Юлією Маївкою. Отже, почнемо із історії кохання 18-го сторіччя, роману легендарного французького полководця Наполеона Бонапарта та Жозефіни. Імператор з ростом всього 169 см зумів завоювати майже усю Європу. Він був дуже строгим та жорстоким із колегами, але водночас чемним та м'яким до жінок. Коли Наполеонові виповнилося 26, будучи лише офіцером, він познайомився з гордою та витонченою Жозефіною. Жінка була старша на 6 років. Але різниця у віці не мала жодного значення для закоханих. Через декілька років вони одружилися. Кажуть, що Наполеон подарував своїй нареченій обручку сапфіром і гравіруванням – це доля. Очевидно, так і було. Безтямно закоханий у дружини Наполеон згодом став генералом, а потім і великим імператором Франції. Одну за одною відзавойовував європейські столиці, а між тим писав кохані листи. Ось цитата із такої таємної записки. «Моя Жозефіно, весь світ здається мені без тебе пустелею, ти опанувала більше, ніж мою душу». Так великий полководець кохав Жозефіну до самої смерті, але попри те розлучився з нею через 15 років шлюбу, адже та не народила йому спадкоємця. Хоч і одружився вдруге, але Наполеон навіть у засланні спілкувався лише із Жозефіною. Не менш вражаючим є шлюб австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта та його дружини Констанції. Про цих закоханих знято чимало фільмів та написано не одну книгу. Моцарт був дитиною-генієм. Уже у 5 років він написав декілька невеликих п'єс, а згодом самостійно навчився грі на скрипці. За кілька років юнак почав писати геніальні опери та церковні меси, і тоді безтямно закохався у Констанцію. У Констанції та молодого композитора усе починалось майже як у Ромео та Джульєти. Мати дівчини недолюблювала талановитого залицяльника доньки та змусила Моцарта підписати шлюбний контракт. Проти цього вінчання був і батько хлопця, але на усі ці чвари щасливі молодята не звертали уваги. Моцарт дав обітницю, що після одруження з Констанцією він напише геніальний твір. Так і сталося. Згодом світ побачив велику месу до мінор. Це став найгеніальніший і найкращий твір Моцарта. За 9 років шлюбу Констанція народила 6 дітей, але доглядати їх не хотіла. Більше полюбляла витрачати гроші на подорожі та вечірки, а також мала квала здоров'я, тому витрачала багато грошей на лікування. Зрештою заслаб і сам геніальний композитор, та родина зазнала злиднів. У 791 році Моцарт помер. А його дружина згодом стала співавтором книги про чоловіка, геніального композитора. Розповідаючи про історії кохання видатних людей, не можна не згадати українську красуню Роксолану, точніше Анастасію Лісовську. Це було її справжнє ім'я. Ця мужня галицька дівчина підкорила собі не лише серце султана, але й його імперію. Все почалося з того, що татари викрали її з рідного села і доправили до Стамбула. Настя і познайомилась із султаном, а згодом стала коханням його життя. Роксолана мала амбітний характер та гучний сміх. За це у маєтку правителя Османської імперії їй дали прізвисько Хурем, що означає «радісна». У 1530 році Роксолана із султаном побралися та прожили разом усе життя. Під час постійних роз'їздів Сулеймана дружина виконувала державні обов'язки. Вона приймала послів, відповідала на листи відомих художників та діячів, а також мала просто велику владу і над чоловіком, і над його імперією. Історії кохання видатних людей можна перелічувати безкінечно, але хай там що, любов керувала, керує і буде керувати світом. Сюжет для вас підготувала я, Юлія Маївка.